відкриває. Не соромтесь, скажіть всі, навіть дорослі люблять свято Миколая. У церкві Святого Петра і Павла, що у Пасічненській ТГ, відбулася казка імпровізація для дітей за ініціативи «Карітас Надвірна». Всього було 4 команди, де кожен розповідав свою казку про Святого Миколая. Детальніше про ціль такого заходу розповів педагог Роман Галюк. Найперше, знаємо, що діти найбільше люблять свято, свято Миколая, так? І кожен з них чекає на подарунки. І наші діти, які відвідують наш простір дружній до дитини в Пасічненській громаді, також чекають Миколая з нетерпінням. І ми, як педагоги, підготували для них таке гарне, цікаве свято, власне, свято-квест, де діти шукають Святого Миколая. Святий Миколай, сама його історія – це є те, як він допомагав бідним, так? Йому прийшов великий спадок від батьків, і він той спадок не розмарнував, а, власне, допомагав бідним. Ми також не допомагаємо бідним, ми допомагаємо всім дітям, які є у нашому просторі, так? Хтось бідніший, хтось більше має, так? Але допомагаємо всім. Діти дуже люблять наш простір дружній до дитини, так? Відвідують. Є села, де діти не мають можливості так займатися якимись позаурочними заняттями, так? А ми, власне, їдемо до них в село і проводимо там заняття, де вони найперше мають катехізацію, яку, власне, провожу я, також різні заняття з педагогами і веселі заняття. Під час літніх канікул у нас були табори, а зараз ми підійшли до свята, так? І свята Миколая, і ми для них проводимо ці свята. Також Роман розповів, де доводиться працювати та їздити. Ну, з найвіддаленіших точок – це у нас село Максимець, так? І село Черник. Ну, добиратися важко є, тому що там трошки з логістикою важко, але повірте, коли ми бачимо тих дітей, усмішки тих дітей, які діти щасливі після наших занять, що вони нас чекають з нетерпінням, ці всі перешкоди, як дорога там погана або транспорт, ну, вони стають другорядними, тому що наша ціль – це є ціль навчити дітей, гарно з ними провести час, так? Ну, проводити такі заняття там, де діти не мають можливості самі відвідувати якісь гуртки або тому подібне. Знімальна група ТРК «Надвірна» дізналася, що очікують діти від Миколая цього року та чи добре ті себе поводили. Святий Миколай для мене таке радісне свято, я його чекаю цілий рік, ну і слухаю батьків так. Наприклад, якщо я знаю, що зараз скоро свято Миколая, то я тако допомагаю мамі, якщо мама скаже, то я її роблю. А там тато, якщо там тато щось каже, теж тату допомагаю. Я написала стік, чесно, адвент-календар, лед-стрічку, термомозаїку та алмазну мозаїку. І все. А для чого це тобі? Ну, щоб розвиватися в мистецтві там таке. Я стараюся бути чемним і очікую подарунків. А які ти хочеш подарунки? Я ще над цим не думаю. Педагог англійської мови «Карітас Надвірна» Соломія Худак розповіла про місію такого заходу. Також пояснила, як навчає дітей своєї дисципліни. Насамперед, ми хочемо дітям донести те, що дива в цьому світі не закінчуються, і те, що потрібно вірити в диво. Попри те, що зараз відбувається навколо нас, дитина повинна в душі своїй мати якусь любов, людяність, терпеливість і вірити в дива, вірити в те, що святий Миколай диво обов'язково завітає до кожного. Не кожна дитина, на превеликий жаль, має можливість відвідувати додаткові заняття в інших навчальних закладах. Наша мета – донести дітям те, що вони могли б втратити попри весь навчальний процес. Наші заняття переплітаються з навчальним процесом, процесом в школі. Наші заняття несуть якусь додаткову християнську релігійну мету. Ми стараємося дітям донести щось світле, щось добре, зберегти в них частинку добра і частинку людяності в кожному із учасників. Готуємося ми по-різному. Насамперед ми стараємося підібрати для дітей щось цікаве, щось активне, щоб діти змогли не продовжувати навчання в школі, а змогли розважитися попри те, і щось зафіксувати для себе. Я стараюся підібрати індивідуальний підхід до кожної дитини. Кожна дитина є особлива, так само, як має рівень знань, також індивідуальний по-своєму. Готуюся я до занять, підбираючи дітям індивідуально по рівню знань
питань кожного окремі завдання. Переплітаються в нас лексична, мовна тема, також фонетичні і граматичні теми. Стараємося пересікатися із шкільною програмою. Навчальна програма «Карітас», яку підготували на заняттях з нашого простору дружнього до дитини, має розважальну все ж таки мету, тільки в англомовній атмосфері. Діти годину займаються, спілкуючись на англійській, тим самим зафіксовуючи для себе якісь потрібні слова, якісь потрібні мовні теми. Загалом подія була сповнена різними активностями, під кінець яких з'явився Святий Миколай, а свято завершилося подарунками.